Ну що, всім привіт, і це новий влог в YouTube від мене. В цьому відео покажу вам свій шопінг в грошері шопінг. Можливо, навіть трохи зайду в Target, треба буде купити сир в нашому магазині, а ще про наболівше. Те, що мене зараз дуже турбує, трошечки пригнічує, але тримаюся молодцем. Те, що я потрапила в тіньовий бан TikTok. Ті, хто на мій канал підписані з TikTok перейшли, добре знають, що я активний користувач цієї мережі і викладаю свої відео кожного дня. Про TikTok знаю дуже багато на власному досвіді, на власній практиці. Прекрасно знаю, як заходять мої відео, прекрасно знаю свою статистику. Ну, довго можна про це говорити, але це відео починаю не з шопінга, а з своїх думок про наболівше. Ось так. Нещодавно, не так давно, дня три тому, три чи два, я закинула відео, яке я знаю, аналізуючи попередні відео в такому форматі, я знала, що воно зайде і сподобається моїм глядачам. Але так не сталося. І по класичним моїм прорахункам, я знаю, скільки моє відео, яке нормально зайшло, набирає переглядів за конкретний час, відео, яке залетіло, прямо в рекомендації, знаю, скільки набирає переглядів за конкретний час. Аномально для мене стало то, що це відео з цікавою інформацією просто не те, що не зайшло, його не побачили. Його на ранок, 10-та година, коли воно крутилося, було переглядів 18 тисяч. Це нічого можна сказати для кількості моїх переглядів і для моєї статистики. Тому що зробила я? Я, не підозрюючи про те, що я в бані, видалила відео і його перезалила. Перезаливши це відео, знову нічого не вийшло. Знову було те саме, тому що я знову роблю, знову беру і видаляю відео. Так як у мене підключена на профілі монетизація, тому що я блогер і креатор, то я відчуваю, що щось не те. І вчора закидаю ще одне відео в форматі, який теж знаю, що він мені подобається і подобається тим, хто дивиться мене в TikTok. І знову ж таки, це відео за конкретний час по статистиці взагалі не наповнює, не набирає тих переглядів, які мало би набрати, хоча б навіть в мінімальних його моїх прорахунках. Тому я починаю заходити в Google і читати, що таке бан в Тіктоці і як він взагалі проявляється. І по декількох пунктах все сходиться. По-перше, відео не набирають конкретну кількість переглядів та лайків. Потім, відео не коментується по тій же причині, що його просто Тікток не виносить навіть на показ для підписників. Мене це розчарувало, я була дуже пригнічена цією інформацією, бо це самий важкий випадок для блогера, коли ти не знаєш, що далі робити. І чи шляхи є для цього, можливо, треба призупинитися, знімати контент, але поки що його не викладати, або ж так само знімати і чекати на те, що все-таки якось з цього вигрибиться. Але потрібно шукати корінь. І корінь, який я собі вирішила, що ця проблема в тому, що нещодавно, так як я креатор і у мене мій TikTok монетизується, є багато шляхів для його, для того, щоб взяти копійку з TikTok. Нещодавно мені на мій дашборд прийшло сповіщення про те, що в роботі з артистами у мене виявили якесь шахрайство. Я на це не звернула увагу, але ми з Вовою написали скаргу, що не так, що ми зробили неправильно. Будь ласка, дайте нам відповідь, бо ми не розуміємо. Поки що цієї відповіді не отримали, і у мене основний аргумент, що
Саме через це мої покази в тіктоці обрізалися. Або ж варіант номер два, можливо, хтось активно, я не знаю, я не знаю. Для мене найочевидніше, другий варіант не буду вам казати. Для мене найочевидніший це лише це, що мене запідозрює TikTok в якомусь шахрайстві. Тому я хочу, щоб це питання швидше вирішилося. І це не дуже приємно, коли ти працюєш кожен день, креативиш, вигадуєш щось, ловиш нові ідеї. І ось так от, ні з того, ні з сього, от попадаєш в якийсь незрозумілий TikTok-бан. Тому далі працюю, далі знімаю. Цікаво, як воно вирулиться. Якщо ви не підписані на мій TikTok, спостерігайте, можете зайти на мій аккаунт і глянути, що проблемка є. Подивіться на попередні мої відео з переглядами, коментуванням і лайками, і на останній. І я думаю, що все стане і вам зрозуміло. Підписуйтесь на мій TikTok. І все, я виговорилася. Далі. Чекаю англійську в машині, чекаю маму з англійською там в школі і буду показувати вам шопінг. Не перемикайтеся, я з вами і маю велике натхнення знімати для вас щось цікаве і показати Америку своїми очима. Сьогодні в форматі шопінгу. Забрала я мамочку вже з уроку, з школи, вона така сьогодні довольна, каже, викликали до дошки, вона все порішала, і Джаміла показала, це її вчителька з англійської, показала 5 пальців на руці і похлопала, то така вже, дивіться, яка мотивована жінка. Обов'язково всім розказую. Мамуля, ну ти що, я ж тобою пишаюся. А я їхала до магазину з вами нашого, київський маркет, гастроном Київ, і піду куплю сиру на сирники, бо давно не було сирників в нашій хаті. А я їх дуже люблю жарити, і так як я їх смажу, мама так не любить. Райончик тут, відверто кажучи, так собі. Дуже багато бомжів і дуже негарно пахне, але в принципі завжди в таких районах, бо я так розумію, що тут не так дорого оренда, розміщення такі якісь наші бізнеси. Так, кашляю, бо як не одне, то друге в мене. Ну все, ми йдемо. Ось так виглядає чиясь постіль і місце проживання. Це моя мамочка, вона сьогодні в обновці, вчора купила собі таку курточку. Любить вона такий собі стиль, але колір їй цей дуже пасує. Тут могла би бути якась музика, що ми типу йдемо до цього гастронома Київ, але в мене є слова, то я мушу їх виговорити. Вон, гастроном Київ, нашими буквами і англійською. Так, сир завжди стоїть ось тут, але я його не бачу. Я завжди беру такий аміші. Що, немає сиру чи що? Аміш. Зараз питаюся їх, що є. Може десь прилавка мені, з-під прилавка дістануть. Ну це якісь... Це не те, що треба. Ой, взяли, не було мого. Я завжди купую аміш, але амішу сьогодні в них нема, тому я взяла трошечки інший. Ось такий. Така упаковка коштує $10 за... Не знаю, що тут, пів кілограма, не пойму, скільки тут. 680 грамів.
готую. Це називається як завжди. Зайшли тільки за сиром, вже є вареничка, хочеться і шпроти. Мій баба нам їв трохи, мусимо поповнити запаси. Мама ще дивиться на якийсь джем. Мама Полінка, це російська. Знайомлю маму з українського магазину російська Полінка. Ми вже зібрали нашу капусту. Мама видавляється квашену капусту. Тож ти вже купляла? Чи це якась не така? Я вже не знаю, що треба, це вже тільки вишукуєш, що треба. От на вареники з квашеною капустою. Я вареники дуже люблю з квашеною капустою. Купилися ми на 48, на 50 доларів, я укруплюю трохи. Купили і сир, творог, з якого я буду робити сирники. Купили за 10 доларів такий рулет з маком та горіхами. Ще купили, що ми там, квашену капусту, мама каже, зробить вареники, може я її трошки підсоб'ю в цьому. Лавашик купили, не знаю, що мама з нього буде робити. І що все? А, шпроти і варення. Здається, все. Такі от закупи. Може, навіть зараз покажу, а що я маю робити. Я покажу, що ми купили. Ось лавашик супер класний. Мам, що ти з нього будеш робити? А, шаверму, так? Да? Польські вафельки, ням-ням. Сир я люблю аміші брати, але там дівчата продавщині казали, що це той самий концерт. Концерн, що робить аміші, і що всередині він такий самий. Ну, попробуємо, я ще такий не брала. І ось мій красавчик з маком і горіхами. Буду зараз його кусати, мам. Я зараз буду його їсти, бо я дуже тако глянула на нього, і в мене вже слина виділилася, і мушу її задобрити. Мама, ти не хочеш? Ну, не такий, як я вже дала. Ти сукуватий. То ж ти. такий добрий, поки не з'їв. То вони ж кожен раз якась хазяйка його крутить. А може це що хазяйка, це хазяйка. Це якесь виробництво. Якісь поляки, Миколаївські соуси чи що? Так, хазяйка поляки. Польською написано, що? Ну то поляки крутять. Поки долітіло з Польщі, то не першої свіжості. Поки польська хазяйка закрутила, то це що хазяйка, це ж виробництво якесь. Якщо торти там... Чикаго. Поляки в Чикаго. Але смішно. Українці в Сакраменто. Не смішно. Ну все. Я заморила свого... Червячка. Але мама вже знімає. Я заморила свого черв'ячка. Їду вам в терет. Терет вам показувати не буду. Ну, може, щось покажу, може. Кому той терет? І поїдемо потім нагетс. Нагетс покажу, що буду купляти додому їсти. Ще буду здавати бутилки від молока. Ми в Таргеті в пошуках кіндерів, бо бабуся сьогодні Мішель наобіцяла аж 3 кіндери, і ми йдемо їх шукати. Бабуся балує дитину кожного дня чимось, я не знаю. Але я не проти зови, якщо що. Так, а взагалі я в Таргет зайшла, щоб... О, предісторія, чого я зайшла в Таргет. Для тих, хто не бачив мій тік-ток про то, як ми ходили бабусі, купляли екстра дуже швидко міксер Target. Історія про нас Kitchen Air, K8 Air. Так, мам, десь він тут має бути.
в нас поламався комбайн американського виробника, дуже надійний, який, до речі, ставлять навіть в кафе, ресторани, я часто бачила тут його. Він у нас зламався, він просто не вмикається і не працює все, і що ти йому хоч роби. Тому мамі треба було збивати крем на торт, і ми швиденько поїхали купляти новий міксер тимчасовий, і ним не користувалися, тому що приїхали додому і той запрацював, а потім знов перестав працювати. Я здала цей міксер, який ми брали тимчасово, і історія про наш... Мулічка. Історія про нас KitchenAid комбайн. Вова на наступний день позвонив на гарячу лінію, розповів, його там розпитувалися, скільки він там розказує такі цікаві подробиці опитування про комбайн, що навіть питалися, що він ним збивав, якою, здається, потужністю збивав, що за чим, яйці там, ну коротше, дуже дивна історія, але вони сказали, що вони нам надішлють новий. А цей заберуть, щоб ми після того, як отримаємо новий, відправили це їм. Ось така історія про американський сервіс. Я, в принципі, вже в тіктоці про це говорила, що я знала на 80%, що для них це простіший шлях, чим брати його на ремонт і щось з ним робити. І цей, в Америці так не роблять. Тому у нас буде новий комбайн, який, я надіюсь, вже буде працювати, а тимчасовий той міксер я принесла сьогодні здати. Так. Ну і там ще парочку речей. Де? Вон, мам, яйці. Де? А ну дивись. Де яйці? Я не бачу. Показую. Показую всім і тобі показую. Ага. Дивися, он навіть є комплект зразу з трьох. Ти як знала, чи з шести? З трьох, але це як ніби для хлопчиків чи що? Он є з тваринками гарнішими. Бачиш, бо ти не дуже гарні іграшки всередині. А в цих можуть бути, бачиш, тут якісь тваринки, динозаври, рибки. Оце може такі краще взяти. Яйць. І це дешевше, ніж у наших. А, це взагалі від якоїсь іншої історії. Це дешевше, ніж в наших магазинах. Бо в наших магазинах доставляють якісь більші, то вони дорожчі. Не жалко. Ага. Ну, бери ось такі. Ну, це класно. По чому вони? Нема ціни. Ну, десь 2 долари з копійками, я думаю. Упаковка, що написано, 4,99, 3 штуки. Ну, зараз побачу. Все, мамуля, йдемо. Ми вже виходимо з цього магазину і будемо їхати в Nuggets. Nuggets – це такий досить дорогий супермаркет, ну я так його оцінила, але там багато продуктів всього світу, там якісна продукція, якісні овочі, фрукти, і я заїду туди, бо потрібно здати бутилки, купити класне молоко, ми купуємо молоко там, і там можна і за одне їх якось там на депозит обміняти бутилки, в якому ми його купуємо, і якихось продуктів купити, хліба, там смачна випічка. Взагалі трохи оцінила цей супермаркет, бо давно туди не ходила, а тут якось він мені заграв новими фарбами. Дівчачий відділ, прохожу, і навіть не вцеплюся, навіть отак рукою не вцеплюся ні за що. Але тут гарненько, я би походила, якби мала на це настрій. Мішель постійно щось купує, реально, це вже... Але вона так швидко росте, я себе, можливо, цим виправдовую, але воно так і є. Вона швидко росте, я дуже швидко міняю їй одяг через те, що він робиться малим. Гарна базова рубашка. Мамуль, ти дуже густо сприймаєш всі слова. Кажу до мами, що, мам, це твій стиль, вона якусь футболку показує, ну, це твій стиль. На що мій весь, що все мій стиль? Що все мій стиль? А що, не твій стиль? То ж твій стиль. Не мій. Твій. Проб'єш сама? Так, скільки він там? 2,79. Угу. Виходить дорожче, ніж купляти 3 штуки на, в пачці, так? Да? Да. Дивись, так. Це капець. Лучше пачку купити за 5,50. Але що для мене? Thank you.
привезла я маму додому. Зараз вона там вигружає торби, що ми купили в цьому українському магазині. Європейському магазині. Мам, не забудь, що тут біля мене ззаду пакет. І я їду сама в магазин. Бо мама втомилася. Може, на ліпить вареники поки. А може, навіть я їх буду ліпити, я не знаю. Вона так заохотила і нагнала мені апетит до тих вареників. Мамуля, скажи всім пока, а де ти там? Пока. Бувайте, каже. Де ти? Чекай, мам, чекай, тебе не видно. І мам. І каже, підписуйтесь на канал моєї доці. Підписуйтеся на канал моєї доці. Па-па. Я тебе ще навчу, мам. Окей, їду, я покажу вам свій grocery shopping. Я вже на місці. І в нас сьогодні така класна погода весняна, хоча є вітер, але так спекотно, що в мене аж щоки горять. І у мене ідея, яку я дуже не люблю реалізувати, це знімати одночасно TikTok і влог. Я це спробую, це непросто. Займає 2x часу, але я думаю, тема для TikTok-у буде цікава, тому що я буду здоявати бутилки, я вже це робила, але повторення ніколи не заважає цій платформі, якщо що. Тому ці соціальні мережі. Ну і платформа, чого не платформа. Тому беру свою сумочку і беру бутилки. Йду в магазин. Hello, бутилочки. Вони, до речі, такі якісні, такі грубезні. Я надіюсь, я їх не побила, поки везла, бо це їх тут аж 4. Бо вони так тарабанили. Ой-ой-ой-ой. Щось мені здається, що я їх буду нести в руках під пахою. Ось вони мої бутилки. Ось так виглядає нагетс. Я дуже люблю їхню розкладку в супермаркетах. Тут все просто виклеєно, ну, дуже ідеально. Прям така педантичність, особливо в овочах. Просто можна ходити і любуватися. Візьму Мішельці такі нагетси. Діно, вона їх любить. Це такі чікен нагетс. Я їй часто їх даю в садочок. $7 зараз на знижці. Треба брати. Тим паче, я тільки вчора їй заговорила, що Мішелька, хочеш, я тобі їх куплю, давно не купувала. І вона каже, да, мама, хочу. Я беру. Поки знімаю TikTok, то вже встигла набрати в корзину. Показую. Соєвий соус. Думаю відновити нашу традицію інколи обідати боулами. Баріла. Любила їх в Україні. Будьте, люблю і в Америці купувати. І моцарела. Шинкований, різаний, тертий. Говоріть, як хочете. І зараз хочу вибрати тунця. Дуже класний ось цей. White tuna в баночці. Дивіться, якими кусками. Видно чи не видно. $14 зараз на знижці. Дуже прикольний. Думаю, що треба взяти до якогось салату, а може до того самого боула. Треба брати. Те, що мене ще досі дивує, це ось такі супи в баночках, і тут є от мінестроне овочевий, якісь, не знаю, з булами, борщ є, я навіть не знала, що є борщ. Якийсь він такий дуже, дуже дивний борщ. Але це борщ, пишу. Да, в Америці ось так продаються супи борщі. А ось, власне, те молоко, яке ми обмінюємо ось такі бутилочки на цей, типу на депозит. Воно так коштує $7 з копійками, але коли йдеш на касу, воно коштує 10. Та коли ти приносиш бутилки, вони рахують його як депозит, твій враховують, і молоко виходить в ту ціну, що на пресі. Правильно пояснила, не знаю, але я вже розібралася з цим. Так мені пояснив Вова, бо я спочатку думала, що це молоко коштує $7, але ні. Коли приходиш на касу, воно коштує цілих 10. З копійками навіть, здається. Ще покажу його прайс. Ось воно. Де то воно? О, там я забрала, вони його розбирають. Це якісь 7,19, є ще якісь 2% фет. Ми купуємо жирне.
І воно настільки жирне, що навіть таке, якщо його поставити не в холодильник, робиться дуже кльово. Кльово як то? Скише молоко таке густе. І відходить багато вершків зверху. Справжнє. А це наш дуже потрібний і улюблений відділ з Вовою. Нічого не міняється, але ми інколи експериментуємо з кавою і пробуємо нові бренди. Але у нас вже є ті, які ми юзаємо дуже довгий час у себе вдома. Stamp Town. Не так давно ми її спробували, але хороша кава, не гірка. Ось зберемо саме таку. Далі покажу вам. Звичайно, Blue Bottle. Blue Bottle дуже класна в них обсмажка, смаження, обжарка. Беремо, любимо. Ось ця вічно на акціях. Ми її теж беремо, ось в такій упаковці. Найсмачніше, якщо щоб знали. Ще, ну, верви ось там. Верви можемо брати. Не часто ми її в себе вдома маємо. Темпл. Дуже добра Темпл. І я її взяла додому зараз. Яку я взяла? Зелену, напевно, взяла цю. З цитрусовим смаком. Вона зараз на знижці. $16 за тільки 200 грам чи 300 тут в упаковці. 340 грам. $16. А так коштує майже 18. Так що є у вас наггетс десь в місті. Можете ходити і купувати тут смачну каву в свою кавоварку. Ну і звичайно, в Америці не у всіх супермаркетах подається дуже добрий хліб, подібний на наш. А тут наггетси є. І я завжди чекаю, щоб було щось свіженьке і не кисле. І сьогодні мені вдалося відхватити той самий не кислий багет, який я дуже люблю. Не багет, а був. Будь ласка. Як виглядає саме цей відділ, показую. Нічого дивного, але ось так. Складається мені враження, що я в цьому магазині провела півдня. Цікаво глянути, скільки ж я справді потратила часу на те, щоб зняти і TikTok, і Instagram. Я знаю теоретично і практично, що це займає багато часу. Інколи навіть боюся глянути на годинник. Бо є в мене підозра, що я була в наггетсі майже 2 години. Хоча я знала, за чим я йду, я знала, що мені треба зробити в цьому магазині, щоб взяти. Але через те, що отак переставляєш руками, думаєш, як, ну, не знаю, чи вам цікаво глядати. Але я скупилася, я вам дещо показала. Ось мої торби. Обміняла 4 банки, хоча в нас вдома ще стоїть, я не знаю, ну може з десяток. Ми щось геть запустила я цю службу, тому треба їх позаносити в магазин. Гружу то все до машини і можна їхати додому, пообідаю. Чи що, то вже скільки годин? Пообідаю і можна їхати по Мішельку. Я їй обіцяла сьогодні, що заберу її трішечки раніше. Трішечки, я казала трішечки. Хоча вона не дуже мене про це просила. Але важко вона зараз йде в садочок. До речі, цей. Кожен ранок у нас починається зараз з того, що я її впрашую, щоб вона йшла в садочок. Що це треба всім, і що я теж ходжу в школу, і я теж, так само, як і вона, не маю такого сильного бажання вчити англійську. І було б класно, щоб я її зразу знала з народження. Але вчитися – то наш обов'язок, і це тренує наш брейн. Я їй кажу. І якось вона йде, але це потрібно, це все кожного дня одне й те саме. Окей. Іду, сідаю в машину, ще може щось вам скажу. Але спека сьогодні, я прям відчуваю така весняна прохолода, і світить сонце, гріє, піддуває, ну геть як справжня весна. Я вам всім дякую за перегляд, дякую за те, що дивитеся мої влоги до кінця,
Якщо у вас там не стоїть зверху нагадування про те, що... Якщо у вас там зверху не стоїть нагадування дзвіночок про те, що коли вийде мій новий влог, натискайте, тому що я його буду тепер старатися вести частіше. І хоча б раз в тиждень показувати вам, що я роблю в цій Америці. Підписуйтесь. Підписуйтеся на TikTok, якщо ви десь випадково мене натрапили на YouTube. Дякую за перегляд, я вже казала, але дякую ніколи не буває зайве. Гарного дня. Па-па.